30 encoded FPS. Йой. Так, все, стрім пішов. Стрім пішов. А ну найкукну. Так, низько буде дещо інтересне. Айн. Фунгує. Ну та що? Чистовані позирачі. Низько у нас така специфічна програма. Низько у нас The Doom Keeper. Dom Keeper. Кіть конкретно. Я це ще не бавив. І лише вчора му відео трейлер, і буде мені дуже інтересно поникати, що це все. То і, коротше, я так розумію, мав бути, ну, з моєї суб'єктивної перспективи, скапчений, да, як механіка Майнкрафта, та й темної півниці, яку регулярно бавимо. Бо за перше треба щось копати, а за друге то й все в півниці. Кий Майнкрафт? Ніякий. Сись, це буде Dom Keeper. Кажу, воно мені візуально припоминає якусь комбінацію Майнкрафта із темною півницю. Бо монстрів треба бити таких в півниці, які літають туйки. Або треба в Майнкрафту копати у долину. Та що будемо пробувати? New game. А цяк воно буде визирати. Кіті сте не никали трейлер. Тут є якийсь персонаж, і це гіба буду я. Що ти можеш, значить, вибрати? Laser Dome, авать, Sword Dome. Not yet unlocked. Це мені лише указував, що в мене буде ще якийсь другий варіант. Добре. Keeper. Інженер та й Assessor. Not yet available, but coming soon. Інженер. Skilled, efficient, professional with efficient mining skills. Добре. Gadget. Сі ще не анлокнути, ясно. Коротше, мені тут вказують мільйон варіантів. Бо усе ще закрито є. А що це таке? Не пише за нього навіть ніч. Mode. Really Hunt. І Prestige Not Yet Unlocked. Коротше. Сміха. Треба знайти велику реліквію, котра зарита дуже далеко, і притягнути її до себе усе. Ну та добрі. Proceed. Normal. Map size small. Та начнемо я видав з маленького. Сугубо познайомитися з бавкою. Поникати, що тут і як. Пішли ми. Класно промальовано, мені це любить. Круто. Це я? А щось у мене за... Ага, значить, хоснувати, Q виверечі, і все ходити, і все гаджети якісь. Узяти на пробіл, ясно. Хоснувати, значить, в мене комп'ютер. Battle, upgrades, exit, upgrades. Ага, у мене не є ресурсів, це коштує 2 ресурси. Displays the time until the next wave of hostile life forms. Ага, сканер такий який буде вказувати, коли монстри будуть йти. Це здоров'я щита. Мені раз треба це... Це в мене вже є. Cost 0. Це в мене вже є. Ага, це апгрейди. Це значить я. Ага, сила копачки, скорість.
Та й кітнести щось там має потихайду. Ага, і все, значить, джетпак уліпшувати. А це що туди? Ага, ось більше носити можу. Флешбеки з Total War. Я теж бавив пару Total War'ів. А чого у тебе флешбеки з Total War? Йой. Не та. А я як відстюєте? Ага. Q. Ага. О. О, це ресурс. Класно. Тепер у мене є 3 CC. Upgrades. Тепер я можу сканер купити. А це що? Install a counter that shows how many waves you've survived. Ага. Ну, і це мені не дуже раз треба, тим більше воно 2 ресурси коштує. А це що? Указує здоров'я. А, ні, треба. О, класно, здоров'я появилось. Супер. Це що? Ремонтувати щит. Ага. Ага. А це що? Указує мені, кілька в неї є ресурсів. Тож, в принципі, не піло буде. Йой. Q. Нет. Q. Q, добре. Господи, ще не привикне. Упозірує дерево технологій. А, та таких дерев технологій всяде приповно. Фочстар, здоров! Низько бавимо щось новеньке. Низько Йой. Ой, тягни, давай. Ну, шиковняк. Оба. Так, у нас 3 є. Дрилька 4. О, лазер. А далі що ще є? Ще може щит виліпшити. Ага, 50 сили. А це що? Ще якийсь ресурс. Цяточка якась. Значить, лазер. Скорість, сила. Ясно. Сила лазера, скорість лазера. А це що? Ще один лазер добавлять. А, просто мені буде вказувати, куди приціл? Якось неінтересно. Бо у парадоксовських бавках дерева технології вони зверху до йду. Ага. Порозумів. Йой, зась тут забивав на Q. Йой, ні, на Q. Ага, значить це мені гінда вказує у нижньому углові, ось коли будуть монстри. Ну що, вертаємося в темну півницю. Юй-юй-юй, коли то твердое. Ні. Це буде дуже довго. Там монстри вже доростують. Йой, мені треба сідати за за штурвал. Бетл. Біжить. Умри. Все? О, класно, це було шиковно доста. Кампець терарія. Казали ми уж похоже на терарію, айно. Так, нам... у нас основна ціль знайти ту реліквію. Значить, нам треба... А тут є карта. Ти можеш так карту поникати. Та не можеш видав. Значить... Ага, це вже гиби край карти, получиться. О, ресурс. Ще ресурс. Тягни, давай. Там дорос монстри будуть іти. Апгрейди. Кілько в неї? 6. Можеш виліпшити лазер. Все, я вже виліпшив. А що мені дало? Плюс
стан. У мене є стан. Speed while firing. Ну, демедж то добре. Ай, у мене є стан. 45 демеджа, 100. Ого. Дорого. Ай, ну ніч це не міняти. Ти сугубо окоплиш землю. Та що я роблю? Бетл. Айно. Десь от, з цього боку. У мене вже ліпший лазер. Ага! Це було дуже шиковно. У мене... Так, треба підняти ресурси, котрі в мене там. Йой! Я так помало літав. Так. Треба думати, як ми дали коплами. У мене, значить, має бути тепер 4 ресурси. Чи... Значить, я вижу, що у сусідніх сих. Вижу, що зверху, здолі, значить, можеш по через 2 копати, видно. О! Ресурс. Це таке це золото, це желізо, це такий галиба. Когось і ся бавив вже. Пить. М'ясо на горчиці зайшов до нас на стрім. М'ясо на горчиці зайшов до нас на стрім. Upgrades. Значить, кілько в неї є? 5. Що можеш за 5 купити? Або це лиш приціл мені буде вказувати, воно мені взагалі не на хосен. Я і так розумів, куди я стріляв. Як це маєте, люди добрі, і ти теж розказуй, як це маєш. Щось низько інтересного робив. Настойка сам від... А то мені треба якийсь новий ресурс. Мені треба все що. Якась нафта, це кибіда. Коротше, я собі ніч доброго на драку, на битку з ними не можу купити, то я собі ліпше виліпшу все. Дзьобало. Ну що, я прилажений на битку. Пойте, десь те. Один. Другий. Все. Все було шиковно. Так. Треба мені виліпшити, то б знав, кілька в мене ресурсів тепер. Ото очей буде добрі. Покільки у мене все там стало? Я си... Господи, це що, метеоритний дощ? А, тепер у мене 3. Це... Найде. Тепер ми вказує, кілька у мене ресурсів, добре. Йой, ні, get. Бо він у школі типовіч. Та добрі в мене все, так. 1, 2, 3. Сюди будемо копати. О! Це ресурс. Мені сікоє треба. Я сікоє відео. Низько цілий день у роботі, чесно. Ніч це не встигало попіля того. Самі роботи. Та радуємо ж низько, видиш, знайшовся час. Мало. Там, юй, там, туто, монстри. А! Я профітькав. Я все заговорив. А! Нет. Бетл. Б'ють мене. Капець. Він ламле. Юй. Скло попукало. Капець. Фух, це було страшно. Це було моє страшна школа. Треба гадкувати. Треба дуже гадкувати за тим.
Треба дуже за тим гадкувати. Йо, як му тяжко. Та то щось дуже скоро ці монстри прийшли, були ці... Вони через єднакий час ідуть, це ні? А ну, встигнув чи за тимся пролетіти? Мав би встигнути. А! Ой, не вспівав. А! Не копли! Лети! Пилуй! А, не вспівав! Монстри йдуть. Де суд? Літат! Фух, все тяжко. Вся бавка мем напомнила, де дві бані у одним челядник вер роботу і не дійшов до цілі, а в других пакує до цілі. Нічим я не порозумів, щось пою. У нас тут, коротше, на Україні не є такого і середня школа. Є лиш, ну як обусти, є такої середня школа, але то маленько не так організовано. Бо у тебе є зачаточна школа та й середня школа, у нас гіба суто закапчані в одну школу. Є в нас окремо такий коледж. Плюс 300 всього, здоров'я. Найбде. Купу. Тепер у мене приповно має бути. У нас є такий коледж, но окремо, но у більшості то фунгує також. Люди просто ходять 11-12 класів у одну основну школу та й готово. Поправте ніякі щось їм не добрі затямив. Коли я ходив до школи, то сяк було. Щось це за чудна водичка. Вже в мене 4, та можу там то ще виліпшити. Так. Ай, ну у Кушниці школа, у котрій було тих 12 класів. Ну я ходив ще 11, то пак потім поміняли вже 12 класів у школі. Йой, там вже скоро монстри, капець. Вони так скоро біжуть, та я не буду встигати далеко відійти від цього, від цього міста. Ну, де тут? О, зліва один біжить. Цей літаючий фраз. А, він коли виключений, там має скорость перемножує. Версію чат телеграма. Йо, я тепер не буду телеграм никати. А от ні, можу всяко чинити, ні? Та можу телеграм поникати. А, все, спомним. За сись мемі сказав. Розумів. Ага. Сьогодні 6 раз треба копнути. А видите? Ай, ну воно по структурі не таке. Тут видко, воно таке, а чи... Оньгитигл. О. Це тот третій ресурс. Все. Всього ще нема. Костя, не підскакуй там. Що чиниш? Так, upgrades. У мене є ця водичка. Це що? Overcharge. Use water to normally overcharge your shield so it absorbs more damage in the next wave. У мене 7 раз проблем не є. Ще не побили. Ага, і це іпен лічити то-то. Ясно. Ну, я ще встигну щось
поникати. Та й все. Доникаємо. Знайшов місто з ресурсами. Супер. Якраз мав встигнути, якраз рівненько. Бел. Бел. А! А! Маленько не скопкали, маленько не скопкали. Ну, увидим тот мем. Є тут такое, ай нож. А це що таке? Не ясно, що таке. Уже в нього 8 тих. Треба думати, що мені далі виліпшувати. Бо я раз не знав, що мені треба. Це що таке? О! Круто, а що це? Якась величезна мікросхема, я знайшов комп'ютер! Айно, посилаюсь мене на телеграм співанки, я помню, но я чесно ти кажу, не мав час то никати. І... Pick a gadget? Воно мені дає якийсь гаджет. Проба. Дай пробу. У твій костюм. Котра пускат пульс. Ага, і указує, де тут близько ресурси. Мусить це заряджати, порозуміємо. Стан лазер. Становий лазер, котрий буде оглушати, буде очміляти монстрів, ясно. Shred to cobalt. Shred the gadget and gain to go. Ага, кобальт то сей ресурс. Троюгольник сякий. Ну, третій варіант точно не береме. А він насправді такий гіпчола у тому з джетпаком. Я видав виберу СС. Стан лазер. Бо ресурси я і так найду. 2 кобальта мені не треба, у мене 2 вже є. А мені ся видало, що така мікросхема буде май рідкося зустрічати гей простий кобальт. Я беру лазер. Так, у мене он 9. Я можу вибрати, що тут. І це що таке? Damage reduction 15%. Або 2 кобальта коштує. Ні, раз. Може я собі просто. Скорість собі виліпшити за 8. На лазер треба 12. Чекайте, це щось. Ага. І це значить, цей стан лазер мені сюди додає на сесію панель. І я його можу окремо виліпшувати. Класно. Ага. Менший кулдауни май часто стрілять. 3 всього желіза та й 2 води. Це вода десь там писало. Ну, кушниця не є аж велика, там пару тисяч людей живе. Типу не які коміджірів живе. Там очі 9 тисяч. Так, це що? Damage. Тоже не п'юло. А можу взяти і СС. Можу взяти і СС. Ще в нього обстає 2 желіза. За 2 желіза я сильно не візьму, це що? Simple AI will control the stun laser even when you are not inside the... Ого! І це круто! Бо цього ресурсу дуже мало. У мене взагалі не є. І це що? Trigger an active combat ability that creates a deadly field effect around your dome for a short time. І це класно. Що таке? Якась електрика кругом щита буде. Щось таке, айно. Класно. Добре. Ми тут вже ладемося на битку. О, появився ще один маленький такий лазерчик. Ну, пару тисяч. І на нашу долину то невелике село. У нас має великий суд.
5-7 тисяч людей. Ільниця величезна. Наприклад. Уб'є його тот лазер сам чи ні? А! Не встигав? А! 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 Тут і маленькі мені ся не полюбили. То треба буде скоро ремонтувати сесю. Мов, то треба буде ремонтувати. Щит. Крит тот, баню, мов. Ага, я поняв. Це тут є край карти вже. Ясно. Тут ніч інтересного не є. З цього бока не все ми ще доникали. Ні, все ми доникали. Ясно, тут вже. Ага. Це що? А, це гібоїнчик і тип землі. Я думав, то якийсь ресурс. Йой, мені вже треба втікати. А! Треба Кампець. Я ніч не встигав. Треба, видав, скорість собі було виліпшувати. Бо міг май далеко літати. Ну, де тут? Літаючий паскуда. Там зась тих малих много. Ого! Оглушаючий лазер їх сам усіх щиковно пошорив. Супер. Так, летиме. Так, 1, 2, сюди. Тут ця синя земля. О! Ресурсик! Це то, що нам треба. Як му тяжко, сигі, не беру СС піднімати. Так. Уже в мене 5. Скорість там коштувала чи 6, а 8. За це теоретично буду годен це купити. Не. З 4, видите, вже не беру. Ну, кивайся. Там монстри зараз будуть, кивайся. Я в тебе вірю. Рунисінькому стих. Оба, з цього боку. І з цими з атакою раз мав порядок. Демеджа лазерами не хибит. Демеджами не хибит, а хибитиме скорість. Мені, значить, треба. 6 коштує скорість цього. Або мені видав. Має вигодно раз мову скорість виліпшити, айно. Топ спід плюс 16. А дали б ми. Ага, і дали б ми ще більше цих міг хапати. Значить, раз скорість візьмемо. Ще в нього обстає 5. То візьмемо ще таку сесе. А далі видав скорість лазера треба буде брати. Ну, вже мало майщиков летить, вже місце любить. Hell yeah! Ну, а тепер буде діло. Так, тут край карти, не? Ясно. О, водичка. Там писало, що це водичка. Довгося тягатися все. Це 2 ходки максимум можу вчинити. Тепер лечу у долину.
Та й все. Ти так вгорі треба вже втікати. Тут ще й твердой гефраз. Все, мені вже треба втікати дгорі. Часу не є. Кампець. Я можу щось виліпшити за свої смішні 3 водички та 1 сись. Не можу нічого такого. А ні, можу. За 2 водички. Воно мені гиби не дуже й треба. Або най буде. Най буде. На тако. Якраз на такий припад, як я не встигав, то би тот лазер сам міг. А! Йой-йой-йой, їх там много. З обох боків. А, мені це не любить. Йой-йой. Ого. Так, тут точно мені треба дали скорість всього. Ти треба буде поремонтувати сю. Побитий в нього такий сись калап. Ну сяк упало. А у вас як кажуть? Трафунок? Інтересно, а кілько тут всяких гаджетів може бути? О! О! Паради! Несеме. Ну, вже має шикарно літати, мені все любить. В околі у нас має великий валал, має десь 300 людей. Розумів, розумів. 3000 людей. А, то є Пенфаківський. А Руснацький кіко? До 1000? Не встигав. О, це хоч послідній був. Я не знав, як би уповіли. Старші мої родственники повідять случаєвать випадок. Ну, ясно. Пакники. Випадок та й припад ото слова одного коріння. І там відпадати. От всяк упало, не? Всяк нам випало. Так, мені все треба. А вже далі, може, буде й силу. Ага. Юй, никайте, що тут є. Коротше, після 2-го уровня лазера, це навіть після 3-го, кіт це брати перший, ну не важно. Може буде вибрати авать 1 суперлазер, авать 2. Я так розумію, що не є на 2-го гиби замикав, тож авать сись лише можеш вибрати, ж не можеш оба 2. Юй. Це досить інтересно. Добрий вечір, Владю. Як ся маєш? Ой. Фурт не то нажму. Думав, що на Escape можеш вийти в ці. Так. Та що, десь ми там були? Там десь управо були ресурси. Так, і все довго. Що кажеш, коли говориш? Кіт знести Мукачу і Хрущоби, і 9-етажка там Мукачу стане має великим селом в Закарпатті. Ні, то тося не так. А, має великим валалом. Ну, пак селом. Тося маленько не так бере, мені ся так відділо. Ну, вже 7, а там то чи 6 коштував. Нормально.
Також ви. Так. Що то мало бути? Скорість лазера. Ще в ній є 4. Все мені не треба. Вода в ній не є. Все можу теоретично взяти. А що це? Overcharge. Або мені все треба було. Мені треба ще один води. В мене не є. Ну йо. Туди йдемо чекати Фрасію. 30 минут від гуменного є руснацький валал, котрий має до 2300. Ну то у Кушниці так має много чий. Тут має великі такі села в долині, я так знав. Чогося так стало, що тут має великі у них і там у вас, і це вже не можу знати. Паскуда один. Все, всіх їм вибив. Треба поремонтувати СС. Поремонтували. Ще мені ще один обстав. Теж лишу на ремонт. Дуже рідкий ресурс. Води має много знаходив гитого кобальта. Тепер на розвідку кояк бавить у Майнкрафт. Кояк бавить у Майнкрафт. Ну, поки в нас не є роботи. У нас ушитки робили за границю. В основному. Або і так були великі села. Тепер вони ся змацицькали сугубо споза того, чоловіче, ож люди повтікали, як би то поїсти? Годів 20 назад як було? Челянник пішов десь на заробітки на пару місяців, вертався домів з грішми, дома зимував, спокійно. Або чим далі, тим нужди самих людей росли, і заробити вже було не так легко. Челядь обставала кожен раз майдовго і майдовго на роботі, і в результаті сталося також, наші люди там сидять такої годи, приходячи домі на пару тижнів. І вже просто почали туди забирати свої родини, бо, ну, не видять резона в тому, би сидіти вдома сяк. Самому. Добре, я беру лазер. У мене якраз 12. Тепер у нього буде сильний лазер. Давайся бити. А, господи, я думав, ти мені писав. Та я ти тут вже розказував епопею заробітчанства в Подкарпатті. Іпний лазер, такий вже майтучний. О, сісі, маленький, вибивати, гет. Ми копати дали. Так, я туди ще в бока хотів поникати. Ага, там все, там уже край карти. Швидко порушене. Ай, ну то я тут, видиш, теж рушу каміння з міста. Так, тут нічого інтересного не є. Коротше, я так порозумів. О, вода. Я так порозумів, що ціль тут якраз тут визбирати. Знайти якусь реліквію. Щось таке ми писало. Ні, то вже треба втікати, я дорос не встигну. Ну, знайшов лише 2 води. Немного. Там на щось треба було воду. Я вже й не пам'ятаю на що. Лазер у нього вже моцний. Сісі так і надо спати. Йой.
Треба було ще раз поремонтувати, бо... А ні, раз почекав, бо в мене лише один того кобальта. Летимо далі за ресурсами. Що пишешся? То я майже перепутав ту бавку із Sword. Ага. Не знав за таку бавку. За тот Sword. Ніч не. Ніч не. О! То, що треба. О, джекпот! Круто! Бо зась уже половина часу прийшла, і я не встигнувся вернути за новими ресурсами, видав. Це встигну. Це встигну. Не встигну. Капець. Йой, тяжко. То треба зась скорість виліпшувати. А це кожна слідуюча габа цих монстрів має велика от з передущою. Так їм поникне. Ага, тих малих переб'є, ясно. Господи. Ну. Ти вже й того вбий. Кивайся. Тяжко. Це є у тої бавки конець. Там має бути. Я так порозумів, ось конець, то є якраз знайти ту реліквію якусь. Ну щось таке, я ту мікросхему бавим, знайшов, але щось має інше, має велике. Keeper Graveyard цілком... цілком не том написав, не Sword Keeper. Не чуємо за таку. А тепер я встигну ще раз пробігти за тими ресурсами. Фіть. Біжи. Пилуй. А можеш якось щось собі придумати, бо монстри не так часто ходили. Так, у мене є 10 цього. Що мені треба? З користю то доведав. Бо монстрів я обаляв нормально. Я то до скорість куплю. Конець буде туди, коли розробники зроблять такий патч, з котрим не може буде бавити вже, ні? Марку, здоров. Йой. Дораз це встигну. Йой, тут і літуна ще паскунний. Кампець. Йой-йой. Сусіння дуже страшно палять. Йой-йой. Дуже не сильно побили. Кампець. Це мені мусить тратити сись кобальт на ремонт. А що це? 14 коштує. Треба, видав, більше здоров'я собі прокачати. Я і все тепер візьму. А далі мушу собі здоров'я ще прокачувати, бо це кампець. Такий побитий. Йой-йой. Та де тут ту реліквію глядати? Ну, сяк теоретично, коли буду далі пронизувати по через дві, та я ушитко обійду.
Друге діло, коли то тося стане. Тут горі ніч не є. О, тут є кобальт. Класно. Тут і край карти, порозумів? Ясно. Того бока ніч. Ніч, край карти, ясно. Чого мене хочуть забити? Мені ся так видить, бо я прийшов на їхню планету, а їм ся то не любить. Тут на початку бавки було видко, як падав їм із неба у своєму космічному корабльові. Татуйкання вишмарило. Татуємо. Ну що? Де суд? Були ж тих літунів не було. А, тут суд. А, куди йде? Парада. Парада. Тяжка робота, бо вона чесна. Котра? Копати під землю? Ага, ми ся тут докопали ще май то до іншого типу земли. Чи якась барнова? Або тверда гефраз ся синя. Юй-юй-юй. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 раз цуркнути треба було. Бося тут розбило кампець. Тося мені вже треба виліпшувати і сисю. Дрильку мову. А, тут по іному разу бере. Що так тяжко там було? Ось цього бока ще не ходив. А, то був вже гету тікати. Там мікросхема, там щось є. Було не VHS касета з Містер Бін. Ну, у кого не була? То була класика світової комедії. Ну, де суд? Де сте? Смолошів викосили. Тепер з цього боку. У тебе не було касети з містером Біном, кампець. І не від когось те не брали поникати? Так, тут ще на мікросхемка, ура! Інтересно, що це буде. Тягни думі, тягни думі. Боже, кілько часу тратиться на то, аби тягатися се горі дулі, горі дулі, горі дулі. Дрілберт. Можете, коротше, динозаврика взяти, котрий буде, я так розумію, рити. Дрілберт. А мож конвертер ресурсів взяти. Та я розкуплю нормально сам, я візьму конвертер. Воду в желізо. Конвертер має туся появити, ні? Айно. Що ти знаєш? Позволяє конвертувати кобальт в желізо і назад. Не інтересно. Все мені треба. Multiply Iron. Все супер.
Iron то iron. Ха-ха! Все добрі. Так, що там пишете? Ну, як усе. Пишу людям учитувати, а мігаль то читати. Конвектор без гріти. Айно, класний конвектор. Тож треба ми ще желіза сього знайти. Бо желізо в желізо конвертувати. Отом був туйка. Копла медали всього бока, бо тут ще не все розвідано. Супер, вже з мене йшли 2 сесії штуки. О! Клас, ресурси. Рідкісні ресурси, котрі мені дуже треба, бо поремонтувати хижу. Бо б'ють мені фраси всякі. Лети! Так, зараз буде битка. Що це? Такое велике. Умри! А! Йой-йой-йой. Не круто, не круто, не круто. Зараз не треба буде ремонтувати хижу. Треба уже ремонтувати. Ще раз. Добре. 14 мені треба на СС, на здоров'я ще. Йдемо глядати ресурс. Ти його маєш. Знайшов. Або дуже мало щось. А, ні, нормально. Так. Раз мені треба взяти СС, бо міг желізо на желізо перечинювати. Є. Тепер я можу. А як його вибрати? О, всяк вибрати. Один желізо на 5 желіза перечинює. Беру. Мені все любить така схема. Я дотить притягну ще. Та якраз прийдуть фраси, та й буде добрі. Ну, не буде добрі, аж фраси прийдуть. Ю, тут всього много. Ну, мені треба унь 12. Тут 4, дулі ще 2. Та й там 5 вилізе, та буде нормально. Дораз мінстріки вже мають іти. Ну, десь те. О, не повстигали в мене стрілити. Ага. Ну, кривайся. Все. Добре. Тут ще не є, добре. Воно завжди довго робить. А як ото 2,5 цикли? За котрі цикли воно ото казало? Непонятно. І це ще не ясно, коли я знайду ту головну реліквію. Як глибоко вона може бути. Треба ми ще майдрильку виліпшувати. У якому порядку його ліпше все?
Тепер у нього є 9. Мені найся треба 14. На грузоподйомність 8. Або 7 треба було. А я вже стратив воду. А, сятило бися. На що воду стратив? На конвертер. Ну добре. Ну добре, дораз поникаємо. Це встигну ще дещо принести. Мав би встигнути. Біжи, біжи, біжи. Лети, лети, лети. Пілуй, пілуй, пілуй. Мав би встигнути іпен якраз. Іпен якраз йому встигну. Малі гюняки. То буде шиковно. Кроме них. Ця велика штука, не знав щось і не хочу узнати. А! Тепер знав, на що там приціл. На що там приціл задавати. Хтось як не встигалося прицілити, не розумів. О, вода. Мені на щось дуже треба було, а я вже не пам'ятаю на що. А, на то-то. На учмілялку. Треба мені було воду на учмілялку. Ай, бо треба мені ще 14 того желіза на то-то. На щит. То доростуй, доберу. Це вже тяжко б'є. Це вже значить на ту коричневу землю мені вже треба і дрильку зась виліпшувати. Ото ще май глибоко треба. Коротше, я порозумів. І це бавка, у котрій вся сухтує то, як це кличе. Grinding, ні? Встигну ще щось купнути тут. Хоч десь. Тут все виникав, всьому виникав. Тут все виникав, ні? Тут нічого такого не. Все, думі. Опа. Єй! Класно! Починилися 5 тих, а не поклавим зась чинити. Треба буде дораз після битки. На. Щоб перегрівся, станер перегрівся, добре. Хух. Все було непросто. Так, на що мені треба було воду? Найсе. Значить, Ability Duration 3 секунди. 20 Blast Damage. За секунду. На 3 секунди, значить 60 демеджа. І стан на 3 секунди. І один раз за битву можеш хоснувати. Беру. Все що? І це мені теж треба. Кладемо ще желізо переробляти і йдемо в долину. Ну, я починав розуміти, як ця бавка фунгує. Треба мені сильну дрильку. Юй-юй-юй-юй-юй.
Йой-йой-йой-йой. Даже в БСС май м'якої розбити, то треба ми 3 рази ударити. Коричнева земля дуже моцна. Ну, та й нічим не знайшов толком. Так і нічим не знайшов. Знайшов їм. Я за 6 ніч не вчиню. Отось я там ще буде довго гнявити у тому гурдові конверторові. Що можу вчинити за 6 ніч? А сяк пунь 8 коштує. Ну, дали точно дрилька буде. А ні, можу. Або не є в ній вода. Ні, є в ній вода. Беремо щит. Взяли ми щит. Ну, захоснуваємо тот електробласт, бо дуже файно зафунгував, бо я таку ніч не бачив. Треба нам поремонтувати сись. Дім. Поремонтувались ми. А це що? Melee damage reduction. А це що? Melee damage reduction. Нам і себе треба. Ну, то буде не скоро. То та бавка є де-факто симулятор роснака, котрий 900 року пішов до Канади на бані робити. Все он заболіло на тільки, правда. Тож запак треба відбивати від місних, непонятних. Коїмся не любить, тож ти тут щось робиш. І глядаш під землю всякі реліквії. Сяк-сяк. Добрі кажеш. Все тут ще фунгує, добре. Сяк-сяк. Щось немного тут всього було. У 2 кубиках лише 3 желіза всього. Це все желізо, це золото, я так і не порозумів. Там очі й писало. А це що? Це можеш якось хоснувати? Щось просто пустое місто? Ні? Це що? Тую конвертерове. А, не, це желізо. Це желізо. Iron. Так і пише. 9. Що можеш за 9 вчинити? Дрильку. Так і буде. Все, тепер будемо копати маленьку майщиковну. Так і має бути. Ну, де тут? Уже хочу стріляти. Йой-йой-йой! Сись шиковно бігать, сись мені це не любить. Я не бовить це кому готовий. Я не бовить це кому готовий. То так шиковно біг, виділи сте? Кампець. Сісіс перед цим дуже майпотихи ходили. Ну, вже в нього нормальна дрилька, вже може жити. І знайшов їм порядно ресурсів. Я сіко потягну. Потягну. Никай.
струнному або йде. Ну, файно, припину Вадим знайшов. Тяжкому. Лечу на другу планету стріляти. Що? Я не дуже порозумів, за що кажеш. Ясно, що я йду на другу планету стріляти. А що тут поганого? Так, я видав вже нігде і не йду. Я не встигну долі прибігти. Що бись ми дали апгрейдили? Видав поворот пушки, а навіть дві пушки. А одну велику, а дві маленькі. Що буде ліпше? А ну, кажіть, як думаєте? Двойну пушку чи одну велику? Я правда не знав, яка між ними сильно різниця. Ну, де тут ті паскудоти? Вже їх чекав. Великий паскуда умер. Ну, із цієї перспективи визира, ось двойний лазер був би ліпше. Я правда не знав, як то конкретно буде функувати. Включаємо електробласт. Треба ми тот кобальт дуже сильно. Треба ми ремонтувати хижу. Це з квартала скетч був? Йой, я знав, як то написати фіглю, а далі, бо я ще нікого не порозумів. Або я не порозумів. Ага. Ну, капець. Йой, або то й сього дублуду. Ну, знайшов файну ресурсу. Може буде дещо купити. Якраз поремонтувався за один цей кобальт хижу. Слабоватося поремонтувала, або ж як уже є. Та робіть який хочете вид, я її просто не спознав. Не порозумів. Юй! Це скакач! Убити! А! Мені треба ще того кобальта. Ну, є таке. Так, TikTok то чудна платформа, чоловіче. Там сам не знаєш, як то буде фунгувати. Це буде то фунгувати. Щось зафунгує, щось ні. Я, чесно, не дуже розумію, як тот алгоритм має робити. Я приблизно розумію, як то фунгує в Ютубі. І то не сильно. Йой, як му тяжко. Все тягнути. Йой.
То мені ся видить просто сугубо споза теми залетіло. Сугубо споза теми. Встигну ще? Встигну. Мав би встигнути. Тільки не буду брати так много. Так. Не встигну. Не встигну. Не успівав. Костірят. Все, не успівав. Кампець, вони вже тут. Вже мій лазер послабий. Вже не треба і лазер перечинювати на майсильний. Так. Мені цього лазера вже мало. Мені треба... Авать сись один сильний, авать двойний. Як думаєте, що би ліпше? Айно, із цими. Просто шкірящіся смайлики намітати, та й воно зайде. Мені це треба робити два лазери. А далі з них і так можеш сильно вчинити, що. Laser hits, energy projectiles. Не знав, що би то значило. Костя, лізеш летить гет? Лізь дули. А ну чекайте, наймо цю раз дойму. Ко виліз наш шифон? Ко на полицю виліз? Ще би зараз косиці повбаляв. Ну та що? How much damage the shield can absorb. Це теж класно. Це візьму раз. Це такої є абсорбація, то добрі, то такий дочасний щит. Ось не мусить його ремонтувати. То що коплеми дали? Ага, це вже край. Крайчик мапи, так? І туди теж, і туди теж. Ясно. Ага, все, краєще мапи такої. Дули вже ніч. Ю, яке твердое. Ні, сюди дули ще щось буде. Моя мачка свисталася на шифон ліст, вона чекатку би висівати ліг, скочити на куль. Всім би таку мачку. Так, мені вже треба втікати геть думі. Йой. Йой-йой, мені вже треба втікати геть. Лети, лети, лети. Лети, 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 лети. Що я виліпшив? Кампець, це стресово. У мене здоров'я нічний.
Можеш купити кобальт? Не можеш купити кобальт. Можеш воду на желізо, желізо на воду. Желізо на желізо, ясно. Капець. Треба мені знайти кобальт. Ага, тут вже крайчик якби. Та де є то та? Де є то велике таїмство цієї карти? Мало би вже десь бити. Бо мені дораз тот розвалят. Лице мені дораз розвалят, коротше. О! Кобальт. Онь 3. Я си можу поремонтувати хижу. Я си мушу поремонтувати хижу. Бо дораз не уб'ють. Лети, лети. Лети, пчулко, лети. Все, я щиковний молодець. Повноздоровлювий. Якби вже і лазерами стає помало. Треба би вже міркувати і за майсильний лазер. Це була доста легка партія. Сися габа. Сисяна габа була доста легка. Так, а ми тут маємо знайти... О! Ти ще всього бока можеш йти? Ще й куча ресурсів. Єеее! Класно! Я сіко потягну. Тоді потягну. Тяжко, но потягну. То вже буде 21. Мені треба 24 на тот апгрейд. Я встигну принести ще одну партію, мою маленьку в цій. Лети, пади. Синя земля, барнова земля. Уже тут ми. Цих трьох ми буде, бо виліпшити лазер. Якраз 24. Беремо 2 лазери, це один модний. Що би сте оповіли? Я беру 2 лазери. Дикий, така модна штука. А, це він зеркально всяку 2 боки стріляє. Та файно. Поранно. Ой, це що таке велике? Ну, то разу не буде. Кампець воно живуче. Ого. Щось було. А мені треба сись далі виліпшувати. 12 та й 4.
І це дуже класний бар'єр, цей дочасний. Обися здоров'я основного того не тратило. Я думаю, 2. А, Марку. Я вже давно все взяв. Це то дуже делей на стрімовий у мене великий. А може в мене справді делей великий? Моментик. Воно десь тут було. Не, у мене не стоїть у нього задержка ніякої. Там ще фіалова земля дали. Йой-йой-йой. Як му тяжко. То я помалі пишу, ну. Онно бути і таке. Я, наприклад, шиковно пишу, бо то скорше професіональна деформація. Я вже не встигну ніч толком принести. Все, бока не можу обійти ще. Можу. Ясно. Ну все, нам треба геть. А що це був за великий монстр такий? Попросити мілюзгу. Добре. О, тут є. Капець, я щось не дуже хочу, бо він дійшов до мене. Юй, там ще й тот, що підскакує. А! Скоро пишу, но довго перевіряв помилки. Не любиш мачка? Йой. Тяжко тобі ся видав вже. Бо мачок у світі дуже много. Єна, наприклад, у мене вдома. Друга теж у мене вдома. В цьому то і проблема. Так, ідемо никати всього бока, бо я думав, що тут конець карти, а тут просто така яма посередині карти. Даже не яма, а й застопореною такою. Ну, тут вже визирад на правду конець карти, бо його обійти не можеш. Угу. Воно ся гибо згужує і долімай. По одному. А що це? О, я супер шиковний став. Вау, я супер шиковний. Я взяв супершиковність. Класно. Ніколи як я літав. І це з 6-7 дарабами. Класно. М'ясо мяу. Ха? Тобто щось за нелюбов від мачкам? Так, у мене є 14 всього. Що можу за 14 всього купити? Можу бур собі виліпшити, що в принципі не піло. Авать зась задержку з цим. Авать скорість кручення башні. Айно. Все що буде? Auto aims на 6 град.
Лазер Auto Aim 6 градусів. Та й все не пів, все візьму. Тепер у мене є нормальний приціл такий. Тепер я вижу, куди я буду стріляти. Ну. Сяк, сяк. Ну, умри. А! Якісь нові непонятні монстри. Якісь дуже непонятні монстри. Упив, шиковно не літай. Я випив все і літав всяде. Ніч не знав. Ніч не знав, пса пущав. Джекпот. Ну, це дотягну? Ні. Один мусить зверечі, бо не дотягнемо. Семий вже не йде. 6 ще нормально так. А, з мене вже пропала то та суперскорість. Ага. То було таке лише дочасне. Тю. А я думав. Ясно. Ну ніч, не бай. Не бай. Значить, туйка. Якраз 4. Ти 5 і з цими 5 ще нормально встигаємо. То тепер сідав паленьку. Ах, кубопаленьку. Кубопаленьку, та він би приліг спочити, не треба йому було вже все. Так, за сесі 11 я собі ніч не проапгрейджу, та й нащо? Хіба сесе? Все добре. Все візьму. Може би їх учміляло, коли нажму на електробласт. Все був уже шиковний. Сем уже шиковно стріляв, так і має бути. А скорість мені направду хибить. Не то. Не так файно літав, як хотів би. Так, значить це засість ми підібрали до якогось краю карти. Це щось таке. Тут у нас кобальт. Конь 3, супер. Це нараз треба нести, думаю. Та пак поремонтуємо собі хижу. Тут вже легко не йде. Юй. Все буде трудно. О, мікросхемка. Ага, в одній шнур іде так, де дулі, значить треба ще копати. Йой, я не вст... Йой, там дорос рейд. А, лети до мі. І це видав то, що мені треба знайти. Воно таке визирало. А це ким? Ромбіком.
То ту велику фігню треба бити. Дуже сильно треба. Свищуся я на тих, що літають, мені треба з цього бити. А може і не свищуся. Ай! Все дуже погано. А! І це було не добрі. Це що? Melee damage reduction. Ні, мені треба раз поремонтувати, 2. Де там тот бар'єр був? Ні, це конверсія, мені не треба. Бар'єр був туйка. Значить 12 та 4 води. У мене не є ні того, ні того. Значить, що? Йдемо в долину. Або мені сьогодні я там уже на фінішній прямів. Від цього йде шнур далі десь у долину. А у котрого бока пак? Усього бока, ясно. Тут вже... Юй-юй-юй-юй-юй. Ну тут вже все понятно. І це безювно воно, це безювно знайшлись ми то, що ми глядали. Тут у реліквію. Яке таке воно великанське. А, і це від нього запалений шнурик уже йде цьому. А там є ще один шнурик. Значить там має бути ще одна така включалка десь у того бока. Десь туди. Йой, там вже дорос рейд буде. Хмари ти зелені. Копли. Боже, кілько він раз то вже вдарив? 20 чи? Зато знайшов, в чому глядав. Там є то-то. Чекай. Горі. То раз не встигнемо. Не встигаємо. Ледве встиг. Щось велике мені це дуже не любить. Дуже його тяжко бити. Та бо взяв їм 2 сесі лазерик, бо взяв тот один, та тот був двічі майсильний. Або і так їм губив. Добре, тоді йдемо будити ту штуку. Та й то б мав бути теоретично конець карти, мені так видить. Тут від того вижу лише 2 шнури йдуть, значить всі лише 2 мають бути. Єй! Як класно! Я там ще якийсь ачівмент дістав. Вау, нігде які від нього габи йдуть. Класно. Ого. Читав. Ні, не можу всі 2 лазера перенести в одного бока. Вони зеркально. Вони зеркально йдуть. І щось стало? На мене нараз нападають. Юй-юй-юй! Юй-юй-юй!
Я в цьому не був готовий. Це... Що це за... Ю, їх четверо! Четверо сих! А! Та мені дораз возиться. А не може було нараз сяк? Фух. Там не є щита, є такої, як це то кличе? Електрошок. У мене є просто кнопка, я нажимав і електрошоком б'є тих, ко май близько. Я то того основав, маленький на не нападав. Так, новий світ удомкнутий. Новий розмір мапи удомкнутий. Новий елемент удомкнутий. 36 вол монстрів виживем, 70 минут, 16 кілометрів їм то про Надію. Sword Dome. A powerful dome with a dynamic sword that keepers can master and dominate attackers. Интересно, Reflection. Gadget battle ability. Trigger an active combat ability that reflects incoming projectiles for a short time. Мініся любить меч. Мініся любить меч. Я щит, котрий їм прокачував, то було не таке, то був гіби такий дочасний бар'єр. Вони тот дочасний бар'єр розбивають і вже дали б'єся здоров'я самого скла. Добре, попробували би ми ще лиш я собі дам пару минут паузи, учиню собі чайчик, дораз прийду. Добре? Пару минут, нікуди не втікайте.
Так. Угадайте, тако се верну. А що нам там пише Вовкун? Тут ігру білизний похожі мало на то, як Туве Янсон малював Муру із Мумітроля. Тут ігру білизний з тим, з жалом таким, що пробували довбати мені то. Так, що у нас поміняло? Тепер ми можемо сись меч відкрити. У нас дали лише інженер. З гаджетів у нас дали лише сись щит. І ми так само глядаємо реліквію. Все, пішлися. Включимо собі ту medium карту, поникаємо, наскільки вона буде майвелика. Не думав, що аж сильно. Любить мій зачаток. Такий красочний. Дуже крутий. А, ясно. Я впав на сього, та завто мій... Ага. Порозумів. Ага, значить так їх просто мечом буду бити, ясно. Добре. Ага, і такое мож. Ага. І відбивати мож? Ого, класно. Або це якийсь домак новий тип зброї. Ну, добре. Еть. Де там тот маяк? Здоров'я вказувати. Все, порядок. А, монстри ще не йдуть. Добре. А, там мені вже буде вказувати, коли монстри йдуть. Класно, нараз воду знайшов. І сильно не є на що хоснувати, правда, спочатку. Ю, як він потихо літат. О, класно, знайшов нараз Сесі. Як ото, кобальт? Все, йдемося вчити управлятися з цим шаблю. Ага. Поняв. Я порозумів, що з ним робити. А вже йдеш спати? Ну добре. М'ясо на горчиці йде спати, лишать нас тільки саменьких. Ну, ми тоді як пережиємо. О, желізо, супер. Встигнув ще ті два принести. Вже в мене дасть... А вже в мене дасть 6 має бути? Це 7 даже. 6. Значить, можеш ресурси включити, а можеш поникати, що тут всі знає. Ага, це тут бар'єр. Нараз беремо бар'єр, все, там тут ні щось звідати. Так, тут аватісе. Ага, ясно. Значить, це мій сись меч. Slice damage. Stab damage, окей.
Порозумів. Значить, що ми можемо зробити? І це тупо демедж йому дає. Айно, і це прицілювання. І це щит мені сись піднімати. Це буде дуже добре проти тих літунів. М'ясо на горчиці буде помалу цілу ніч варитися. Ну, то вже не узнаємо. Хіба завтра нам напише. Туй авать май широкое. Авать май довге. Ха, інтересно. Такі туй приколи. А це авать що? Long step, авать fast step. Угу. Це плюс скорість, а це плюс рейндж. Інтересно туй з цим мечом. Много має всяких комбінацій з тим. Добре, буду міркувати. Так, у мене тепер... Указувач ресурсів не взяємося? Візьмуся, бо ССМ і так уже взяв. Щит. Айно. Маленько не вдарив, не продумав він. То треба було самому краєві. Не продумав. Вже як є. Значить, у мене є один кобальт. Та CC3 заледве тягне. Три кобальта в ній є. Так, за 5 я щось можу собі хосенною виліпшити. Хіба чекан. А із бойових навиків... Можу, в принципі, за 5. Це мені не дуже треба, правда. Мені б в ідеалі треба тупо демедж раз. На це мені треба воду. Ну я би ліпше взяв авать скорість, авать дрильку. Де дрилька? Один раунд і щось я поберу побити сяк. Що там робиш? Де суд? Що з літунами робити? Тяжко в нього було попасти. Так, треба щось мені міркувати буде з цими літунами. Я не був готовий. Це я собі вже дрильку виліпшив, айно. Так. Добре, значить сюди. Вода. Вода то не піло, хоч могло бути ліпше. Це встигнув ще даще, та що видав не дуже. Хіба побзерав, що всього бока. Із сил шаблів май тяжко ги просто злазив. Май мало непривично мій раз. Треба міркувати і як то мож.
Нормально пережив. Нормально пережив. Даже дуже нормально. Так. Два желіза, онь ганьба сіко тягнути. Тресно, воно бися вдорвало? Підав бися могло вдорвати. Ясно, той край. О, кобальт. Хоч єден, уже файно. Ну, я вже, ясне діло, ніч не встигну. І запгрейдив. Скорість цю візьму. Чекаємо битву. Літуне паскудне. Йой. Не добрі було. Треба не буде ремонтувати. Тот дочасний бар'єр не дуже поміг. Так гіби поміг, хай бо. Або не дуже. Ну, маленько ліпша дрелька вже нам помагає. Поранно. Чого скорше того бока не прокопав? І ой, там близько нит. Оні екраном трясе. О, там то-то, там гаджет якийсь. То вже я мушу встати. Так, за 6. Що си можу проапгрейдити за 6? Демедж. Айно. А далі що нам треба буде? Май широкое? Ці май довгое. Long blade. Speed loss. Slice damage. Step damage. Я видав, піду за широким. Пак. Це і так треба буде брати, а ось це. Добре. Так. Приложились ми. Бар'єр у мене є. Лиш немного. Так, з котрого боку? Йой, літуне паскудне. Класно. Добавив їм демеджа і пішло. А, гаджет. Ха. Еть. Ну, біжи. Лети, в смислі, біжи. Щось у нас буде. Ліфт. Дрілберд. Авать кобальт. Ясне діло ж кобальт не будемо брати. Що то 2 кобальта? Lift. Install an automated lift that brings mined resource. Ага, то воно ще буде забирати ресурси. Я думаю, я просто маю скоро буду ходити. Та ясно ж береме ліфт. Класно. Ліфт буде забирати ресурси. Круто. А ну, як то буде визирати? І що я мав робити? Ж просто лишав готуй?
І все? Там щось іде, там все щось везе. Йой, мені вже треба тому бічи. А. Ден лишу. А ну як то буде? Ага, ось воно їх забирати і тягне потихо, ясно. Ну, не піло, не піло. Найде. Ну, а я туй. Паскудота мала. Сильно не побили. Треба ся маленько полічити та й здоров'я собі дати. Здоров'я си не можу дати, бо дорого. Як би то собі придумати? Мені треба тот дочасний бар'єр собі прокачувати майсильно. Воно визирадги дуже-дуже, так і можна казати, вундервафля. Тягне ресурси, думаю, класно. Йой, то мені вже треба втікати. Там зась далі габа. Кампець як воно. О, я по цьому майскоро лечу, класно. Всяк. З літунами мені має тяжко. Йо, як? Що це було? А! Пана Тируського. Де тут бар'єр дали? 8 та й 3. Єден кобальта не треба. Не Господи, єден желіза не треба. Я раз негативно ставився до цієї гри, но щось почало мені любитися. То споза того ж мені тяжко. Мені раз люблять ці механіки, воно свіже, інтересно, я такое ще не бавив. Мені ся любить. Ого. Капець, яке воно твердое. Так, я хочу виліпшити сись бар'єр. Сись. 3 води. Дорого, або як є. Ліфт ж можеш виліпшувати. Orb Speed. Keeper Speed. Плюс і на орба. В принципі, в мене раз не ресурсів, плюс просто... Ага, це може хоч кілька орбів буде ще виліпшувати, це класно. Ну, а десь ти паскудоти.
Сись з мечом має класний кить много піхоти проти мене. Паскудин. Треба цей бар'єр ще май виліпшувати. 12. Ніч не є майважного, якщо цей бар'єр мені світить. Бо здоров'я ремонтувати то кобальт коштує. Ага, тут щось таке. Ага, тут такий крайчик. Ну, бак не крайчик, а якась пустота у всього. Яку не можеш сверлити. Мусить як всяку бейти. А, ось із-за графіки? Та, знову то така. Ну, тепер такого много. Та й давно такого було много, кіттями те. Так. Що всього бока? У мене було таке, що я бавлю інтересну бавку, нам все любить. Чекай. Нам все любить, або коли їх добавлю, то мерегувся, аж наш чим тільки скільтував часу. Ліпше би дав, чим Хосеннемся зайняв, ну ясне діло. Не той один такий. Дрельку си візьму. Ну, десь ти. Кампець. Всього треба було так хоч тричі вдарити. Капець, мене б'ють. Ти дуже сильно. Йоу, добрий вечір. Елріко, ми це з вами ще не знаємо. Я вас не тямлю на наших стрімах перед цим. Поїжте засяда, що? Щось ти низьке інтересно робили. Ми никайте. Гівідете коплеме. Повно коплеме. Низькось ми вже, слава Богу, 2 години накопали. О, ще желізо. Та тут ціла мекка такої. 5 не потягну, 4 потягну. Лазером май легко було, айно. Та бо лазером було легко збивати тих літаучих. Лазером було легко збивати літаучих. А сись меч хіба від піхоти. З піхотою має інтересний, айбо. Так, треба втікати, треба шиковно. Йой, яся запужджу. Яся запужджу. Не встигав. Не встигав. Йой, не встиг їм. Отаке! Паскуда спрятався. Добрий. Фух. Так, по апгрейдам раз ніч. Ні, є. Вже в мене є 10.
За 10 що можу взяти? Можу з користю взяти, в принципі, буде нормально. Візьму з користь нараз. Ага, ми не знайомі, я лише недавно з вашим контентом познайомився. Ясно, ясно, добрі. Ну та що? Як це то каже? Вітайте у нас. У нас тут стрім. Бавимо раз усячено. Конкретно цю бавку, яку видите тепер, я вам бавити лише низько. Учора ся за неї дізнав і дуже мися полюбила. Поникав трейлер. Поникав, як якийсь чоловік її стрімив пару минут і порозумів, може, все, я мушу попробувати теж. Так, тут крайчик карти, я так уже розумію. Так, там... Ого-го-го-го-го-го-го! Так, лиш 3, ну, ліпше генич. А я зась пужджу. Це вже навіть ліфтовий не лишався, сам потягну, май скоро буде. Так, що там у нас із тим щитом? І все було. А це що? Overcharge. Ні, мені все треба. 4 та 2 води. Найбде, мені це любило. Що, приложились ми? Десь те. Всі літаючі паскуди майни добрі. Вбивим го. Ай, бо все страшно, ай все капець. П'ю здоров'я у мене все обстало після ремонту. Ай-яй-яй. Треба як міркувати. Всяк діла не буде. Що я мав робити, бо ся такого не ставало? Ясно, що я можу прокачати. Добре, кого мене вбивати? Мене найбільше вбивав ці літаючі. Ні? Мене найбільше вбивав тут і літаючі юніти. Проти них треба, видав, тот апгрейд буде на дальність. Не знав, що ще. Щоб таку бавку не зробили, коли було Nokia 6300, то був би такий хід. То був би страшний хід. Ну мені це видить... Ні, на Java такої би видав потягло. Йо-йо-йо, я пужджу. Лети! Не встигав. Де сте? Все, бар'єра не є. Ну, мене MyCC літаючі вбивають, і вони мене тепер зараз вида вб'ють. Доки се перезарядить. Доки я цього б'ю, доки того, то в мене вже дороздоровляний. Капець. Що, то в мене кобальта не є. А цей коштує 4 води, 12 желіза. Дуже тяжко. Мені сяде, що цю партію із мечом я приграв.
З лазером було намного легко. У мене всяких критичних ситуацій і тепер не було нігде з лазером. Та де? Не було. Так, всього боку атаку і нічого інтересного не є. Тут і краєць карти. Вода вже ліпше, генич. Вода вже ліпше, генич. Добре. Не беру я сигінячний, навіть з ліфтом. Так. Що я можу собі виліпшити за 9 желіза? Зброю можу. Що й це? Прицілювання. Пробуємо. Це що? Step damage range. Це що? Extend speed. Найби був step damage range. Ну, добре. Тепер мав прицілювання. Мінус. Мінус. Добре. Йой. Треба було держати. Не добрі. Могло бути ліпше. Що, не забрав їх ліфт? Кампець. Я думав, забере. Так. З цього боку ми йшли. Це що? Щось. You just found a mineral tree seed. It can grow into a tree which roots into tiles. It will grow resources depending on the resource on the... Ага. Класно, але мені його раз не треба. Мені його треба, значить, десь на ресурсові посадити. Йо, я не встигав. Кампець, я ся зачитав. Ай-яй-яй-яй. Я ся зачитав. Там уже тут все, там уже монстри. Хмари вам зелені. Ну. А! Розбили мій хижу. Свистатися. Так, Wave survived 14... Ясно, лише 4... Ну, дуже слабо. З лазером я би їх точно повалив. Та де? Це навіть не обговорює. Значить... Можу собі лишити ліфт. Select a gadget to keep from your next run. To keep for your next. Ага. Значить, можу собі вибрати цей гаджет, або забрати з собою в слідуючий топ. Класно. Не знаю, може сяк мож.
Добре, то візьмемо собі все. Айбо і це видав буде усе на низьке. Було дуже інтересно, мені ся полюбила нова бавка. Айбо треба йти спочивати. Ну та що, полюбило вам все низьке, бо мені дуже. Я би ще пару раз це забавив на стрімах, воно затягує. Доста проста механіка, айбо, ну, інтересно. Не просто вбити час, а й повеселитися. Та й фраси класні. Ну, я би казав, що така бавка якраз на уровні. А, чекайте, ти це я ще на найлегкому уровні вибавив. Там ще й найтяжко я можу включити. Думав, дуже гузиця би пекла от такого. Єдно, що мені не любить, то ж дуже много єднотонної такої бігутні туди-сюди. Гурі-дулі. І ти просто глядаєш тот єден магічний не кристал, а господичку, мікросхемку ту артефакт. Хоч не вповів, бо можеш Майнкрафт чи того іншаки, або Майнкрафтові ти можеш создавати намного інтересні штуки, то ти ніч не создаєш. Ліземо під паплан, айно. Мені бавка гі альбом дайкого Black Sabbath. Та ні, мені бавка такої гі альбом Daft Punk. Добре, хлопці. Файно було, айбо доста було. Усім красно дякую. Повтор нижнього стріма та і все буде завтра на Ютубі. А з вами увидимося, може ще цього тижня, може слідуючий тиждень, буду видіти. Бо все час, знаєте, не дуже є час на стріми. Такое. Ну добре. Дякую, всім добруничку. Майтеся.